Туреччина оприлюднила перший офіційний звіт про вбивство саудівського журналіста Джамаля Хашокджі. Злочин був заздалегідь спланованим, ідеться у доповіді. Чоловіка задушили, щойно він увійшов на територію консульства Саудівської Аравії в Стамбулі. Потім його тіло розчленували та знищили. Опозиційний журналіст Хашокджі зник місяць тому. Справа набула міжнародного розголосу. Цього тижня Туреччину відвідав генпрокурор Саудівської Аравії. За словами турецької сторони, візит був безрезультатним. Ер-Ріяд спростовує причетність монархічної верхівки до резонансного вбивства.